Сезон літньої бавовни у розпалі. Сьогодні вночі у місті Азов Ростовської області Російської Федерації дрони атакували резервуари з нафтопродуктами. І, судячи з реакції самих росіян, це подобається навіть їм. Як вам? Готов! Тож, як бачите, схоже, в українські дрони тепер вірять і ті, хто вже не вірять Путіну. До речі, за словами місцевих жителів, пролунало щонайменше 5 вибухів. У результаті сталася масштабна пожежа. А от за інформацією МНС Росії, горів паливний резервуар обсягом 5 тисяч кубометрів. До ліквідації загоряння залучила понад 200 людей, пожежний потяг та 39 одиниць техніки. А за інформацією телеграм-каналу «Астра», безпілотники атакували нафтоналивні термінали ЗАД «Азовпродукт» та ТОВ «Донтермінал». Масштабна пожежа виникла при попаданні дронів по резервуару з нафтопродуктами саме «Азовпродукту». А от на нафтобазі Донтерміналу БПЛА потрапив у порожній резервуар, частково зруйнувавши його. Також «Астра» повідомляє, що цієї ночі була атакована ще одна нафтобаза, а саме в Темрюкському районі Краснодарського краю Російської Федерації. Про це опівночі повідомили мешканці району, які теж чули вибухи. Однак офіційної інформації від влади або Міноборони Російської Федерації поки що немає. З повідомлення в телеграм-каналі «Астра» відомо, що атаковано термінал з перевалки наливних нафтопродуктів і хімічних вантажів ТОВ «Югнефтьхімтранзит» у селищі Чушка. Внаслідок атаки на місці виникла пожежа, пошкоджено трубопровід та технічні приміщення. Попередньо атака була здійснена за допомогою українських ракет «Нептун». Тим часом росіяни у ніч на 18 червня атакували Україну 10 ударними безпілотниками типу «Шахет-131-136» із району Приморсько-Ахтарська. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. У результаті бойової роботи розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України та зенітними ракетними підрозділами повітряних сил усі шахеди збито у Запорізькій та Дніпропетровській областях. В свою чергу, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що протягом попередньої доби втрати російської армії сягнули близько 1230 військових. Командування не уточнює, чи йдеться лише про вбитих, чи також і поранених. А в Україну сьогодні, 18 червня, з офіційним візитом приїхала голова Сейму Литви Вікторія Чмілітє-Нільсен. Про це повідомила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, яка зустріла спікерку на вокзалі. Зустріла пані спікерку на Київському вокзалі. Це важливий візит для розвитку міжпарламентської співпраці та свідчення підтримки українсько-литовських відносин. В свою чергу, пані спікерка теж вже поділилася своїми враженнями і написала, що дуже рада повернутися до Києва. Давайте послухаємо. Рада повернутися до Києва, щоб підтвердити непохитну підтримку Сейму Литви, перемозі України та її шляху до європейської та євроатлантичної інтеграції. І маємо ще гарні новини. Rheinmetall передасть Україні систему протиповітряної оборони «Франкенштейн». Про це повідомляє The Telegraph. Відомо, що ця установка складається з новітньої німецької зенітної гармати Skyranger, що встановлена на базі танка Leopard-1. Вона здатна збивати як безпілотники, так і ракети. І, схоже, далі матимемо ще гарні новини, адже, як заявив керівник відділу наземних систем компанії Rheinmetall Бьорн Бернхард, вони планують працювати в Україні в довгостроковій перспективі. І планують не просто постачати обладнання, а потім виводити його, а показувати всім, що будуть тут постійно і постійно підтримуватимуть Україну. Тим часом президент України Володимир Зеленський підписав закон України про єдину роумінгову зону з ЄС. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради України.
Закон забезпечує приєднання України до спільної роумінгової зони Україна-ЄС та отримання українцями послуг роумінгу у країнах ЄС у режимі роумінг, як вдома. Це означає, що під час подорожей в країни ЄС дзвінки, СМС та передача даних включені у домашній пакет послуг. Відповідно, послуги роумінгу надаються без додаткової плати. Також перевагами спільної роумінгової зони зможуть скористуватись і користувачі європейських операторів, які подорожуватимуть в Україну. Але станом на цю мить маємо й такі новини. Підпис під комюніке саміту миру відкликала ще одна країна – Руанда. Про це йдеться в оновленому списку підписантів, який опублікував сайт МЗС Швейцарії. Зазначається, що список було оновлено вчора ввечері, 17 червня. Хоча ще 16 червня у переліку підписантів Руанда була перерахована. І нагадаю, раніше свої підписи під комюніке відкликали також Ірак та Йорданія. Таким чином, кількість країн, що приєдналася до документу, зменшилася з 80 до 77. Водночас у переліку з'явився Вселенський патріарх, якого не було станом на 16 червня. І за словами глави МЗС України Дмитра Кулеби, ще декілька країн нині продовжують вивчати текст комюніке саміту миру щодо війни в Україні і можуть таки до нього приєднатися. Але насправді ситуація трошки інша. І ми зараз маємо декілька країн, які продовжують вивчати текст. Вони будуть ухвалювати рішення про приєднання до нього або неприєднання. Я не маю сумнівів, що будуть ще країни, які приєднаються до цього спільного комюніке. Я ж нагадаю, що учасники глобального саміту миру, що проходив 15 та 16 червня у Швейцарії, опублікували ось це спільне комюніке про основи миру. Ну і підтвердили відданість утриманню від погрози силою або її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави, принципам суверенітету, незалежності і територіальної цілісності всіх держав, включно з Україною. Тим часом російський диктатор Володимир Путін сьогодні і завтра з державним візитом відвідає Північну Корею. А вже 19 і 20 червня він перебуватиме у В'єтнамі. Про це йдеться в повідомленні на сайті Кремля. Так от, Путін вирушив до КНДР на запрошення лідера Північної Кореї Кім Чен Іна. Візит пройде на тлі численних повідомлень про нарощування постачання боєприпасів до Росії з Північної Кореї. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, програма його візиту до Пхеньяна буде дуже насиченою. У складі російської делегації буде і міністр оборони Андрій Білоусов. Нагадаю, кривавий російський диктатор відвідує КНДР вперше за останні 24 роки. В честь цього Пхеньян навіть прикрасили його портретами та російськими прапорами. Ймовірно, цей приїзд може свідчити про посилення військової співпраці Росії та КНДР. Тим часом представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі заявив, що у Вашингтоні стурбовані зміцненням співпраці між Росією та Північною Кореєю. А нещодавно міністр оборони Південної Кореї Ши Ван Сік у розмові з журналістами Bloomberg також повідомив, що КНДР відправила до Росії контейнери, які можуть вмістити майже 5 мільйонів артилерійських снарядів.